Okay, so we start in our recording. Yeah. Всім доброго дня. Сьогодні ми з вами продовжимо нашу весняну школу. Зараз я транслюю віконечко, трошечки презентую інформацію і в подальшому вже надам слово нашому запрошеному експерту. Буде дуже цікаво, я в цьому впевнена. Щодо, власне, тематики нашої нової теми, тобто це характеристика біопаливної сировини, дуже широка тематика. Ми ознайомимося з різними, власне, можливостями використання вторинної сировини, в першу чергу для потреб виробництва біопалива, і також ще більш детально ознайомимося з тими класифікаціями біопалива, які присутні, яку сировину можна використовувати. І, звичайно, досвідом є у цій справі. В цьому напрямку розвитку біопаливної сировини. Хочу зауважити, що ця лекція буде доповнена також і семінарами, і буде доповнена іншою темою, як потенційна сировина для біопалива, що дуже цікаво. Також розглядають сьогодні нові можливості і ті чи інші інновації в сфері поводження з різними видами відходів і сировинною базою, і як можна її комбінувати для того, щоб максимально використовувати відновлену сировину в процесі виробництва біопалива. Це такий нюанс, це в цілому наш розпорядок, загальний на всю тему, тому що вона досить таки об'ємна. Сьогодні у нас перша лекція за цією темою. Я зараз зауважу, також у мене є така презентація, власне, в якій можемо ознайомитися з нашим запрошеним лектором. Ерік Ферхау, це технічний університет Бергакадемії Фрайберга, Інститут теплотехніки і термодинаміки, кафедра газових і теплотехнічних систем, Фрайберг, Німеччина. Тематика, з якою ознайомить нас гостьовий експерт, це впровадження систем забезпечення якості при виробництві, виготовленні та застосуванні біопалива. Власне, на прикладі ріпакової олії. Досить цікавий досвід, дуже практичні аспекти впровадження, які може нас запрошений гостьовий експерт поділитися, і відповідно я надаю йому слово для того, щоб, як кажуть, наш час максимально розподілити ефективно та раціонально. So, Eric, you can present your information. Yeah, okay. Thank you very much for your introduction. I try to load my presentation first of all. Yes. Okay. Try if something. Yes. Oh, I guess. Oh, where it is? Yes, we see your presentation. Okay. You see it? Mm-hmm. You can see it. Okay, fine. Good. Then I can start. Yeah, welcome to everybody. We have a lesson today about bioenergy with the main topic of biogas and biofuel. Just some kind of topics and research project we did last time at our institute, the Freiburg University of Mining and Technology, and I'm from the Institute of Heat Engineering and Thermodynamics and the chair of Gas and Heat Technology. Yeah, my name is Erік Ферхау. Thank you. So, на першому, як кажуть, етапі ми розглянемо, власне, ті напрямки досліджень, які є в інституті, де працює Ерік. Thank you. Yeah. Okay, and I go to the next slide. We did biogas research activities
at Technical University of Freiberg since the 80s, also since a long time ago. In the year 2000, we started activities with a biogas lab, so we can do also some, to get some biogas yields. We have a batch test. In the next slides, I will show you some pictures. Okay, and our main focus are on substrates, mostly from agriculture and also from food industry, also some leftovers from the food industry. And right now we had a project with the so-called phytomining. Also we have a mining with plants. For instance, we have a kind of grass, it's red canary grass, and we're looking for elements like germanium and other rare earth elements for the microelectronics. And biogas will have kind of, we want to have a higher concentration. After the biogas process, these elements would be there in the diggest state in a higher concentration. A little break. Окей. Отже, ви працюєте, власне, в інституті теплотехніки, термодинаміки, так, Фрайберга, відповідно на таку тематику, яку можна побачити на цьому слайді. Зауважу, що, власне, біогазові дослідження почалися в 80-х роках, і, відповідно, почала працювати в 70-х роках, власне, біогазова лабораторія в цьому інституті. В них досить такий різноплановий фокус іде на дослідженнях, які стосуються переробки різних типів сировини від харчової, агропромисловості, також можливості вилучення і рідкоземельних металів з сировини. При цьому, якщо ми говоримо про біогазові дослідження, досить важливий акцент стоїть в колаборації з партнерами щодо апгрейдингу, тобто збагачення або очищення біогазу до біометану, і саме біологічний метаногенез, що дуже актуалізується, саме отримання біометану. В цілому вони долучаються до центру в Німеччині дослідного щодо розвитку біомаси і використання, і мають практичний досвід і також курси щодо біогазової тематики. В них є проекти і в Кенії також щодо, власне, впровадження біогазових досліджень і, власне, малих біогазових станцій. І впроваджуються ці проекти. Thank you. I guess you translate the whole slide, so maybe okay, then I can short a little bit. Okay, then yeah, we did lessons and practical courses on biogas topics with students, and of course excursions, mostly to the agricultural biogas plants, and we have some cooperation projects together with some farms, and of course also in Africa and Kenya. One project where I was involved, and we installed there some small biogas plants in the lab, and also in the Mensa they are cooking with biogas. Maybe just some numbers for biogas in general in Germany. Also we have in Germany 9,000 biogas plants, around 9,000, most of them in agriculture, and most of them are producing electricity and heat. So from the electricity of this 9,000 biogas plants, we're producing 6% of all the German electricity is coming from biogas right now. Отже, можна зауважити, що в Німеччині 9 тисяч біогазових станцій працює. Досить значна кількість, це, по суті, такий флагман розвитку біогазових технологій, можна зауважити щодо цього. І це, власне, акцент стоїть, звичайно, переробка сировини, тих відходів, які отримуються в аграрному секторі, досить важливе. Отримуємо електрику, енергію, так, тепло для цілей фермерських угідь, тобто це такий нюанс, і в цьому напрямку є значний розвиток, потужний розвиток.
І, звичайно, що то зауважую саме в досвіду Еріка, то він також впроваджувався в розбудову малих біогазових станцій, наприклад, для використання біогазу для потреб приготування їжі, тобто в цьому напрямку. Yeah, and in Germany we have around 250 biogas plants, bigger biogas plants. They're making upgrading. This is the one what you have here on the slide, no? Upgrading to biomethane. We have in Germany around 250 of these plants, and they're doing this upgrading of biomethane to natural gas quality, and we're feeding it to the natural gas grid inside. And it's mostly used as a fuel for cars. I have two colleagues running a car with biomethane. And also at home, I have a heating with gas heating, and it's running with 20% biomethane inside the natural gas. 20%. Тобто заміна 20% природнього газу на біометан. Ось зараз такі, власне, статистичні дані привів Ерік, що досить можна вагомо зауважити на сьогодні, і справді дуже швидкий розвиток, і саме оце апгрейдинг, цей термін або очищення, власне, збагачення біогазу до біометану є дуже важливим напрямком, в якому сфокусована взагалі світова спільнота щодо розвитку біометанових технологій, і в Німеччині також. Thank you. Okay, then we go to our lab in our institute. We have a biogas lab, a small room where we have firstly a batch test site, as where we do batch tests. You can see maybe on this scheme here, we have a warm water bath with some glass bottles inside. We can have up to 11 of these bottles, and some small gas counters. We call it milligas counters, where we can measure the volume of the developed biogas. And here we can adjust the temperature. Let's say here it's called mesophilic range between 30 and 40 degrees. And we could we can investigate also a temperature of thermophilic range around 50 to 55. And we fill these bottles with we call it inoculum, also active microorganism, with some small amount of fresh substrate, let's say our grass. And then we leave it there for 30, 40 days, depending on the gas development. Okay, we have the gas amount, and then we can collect the gas here in these gas bags, and then if we have 1 or 2 liters inside, we can bring it to a gas analyzer and see the gas quality. Like mostly we have methane inside, 50 to 65%, and H2S also, and some hydrogen also. Mm-hmm. Okay. I translate. Отже, ми бачимо, власне, лабораторний стенд, на якому зображені біогазові реактори малої ємності, які термостатуються, підтримується температура в мезофільному режимі, це 36 градусів Цельсія, хоча є варіації режимів, вони також досліджували термофільні режимі, десь 50-55 градусів Цельсія, тобто можна змінювати, звичайно. Зауважу, що мезофільний режим досить цікаво використовувати внаслідок його економічності в помірних широтах, що також можна використовувати в Україні саме в цьому аспекті, залежно від кліматичних умов. Може бути кореляція зміни температурного режиму. Звичайно, термофільний режим при більших температурах дає більш інтенсивний вихід біогазу. Але треба прораховувати всі економічні аспекти в цьому напрямку. Щодо колекції, бачимо також на фотографії є оці пакети, в які збирається газ увесь, що отримуємо біологічним чином після неробного збродження. Може також є у них газоаналізатор,
Oh, I didn't. Maybe you hear me? I didn't hear you at the moment. Maybe your mic. It's strange. Ah, yes. Maybe. So you only now start in Hem? No, now I hear you. No, just it was break now since half minute. Ага, so, Really shortly. а що хтось чули мій переклад чи не чули? Я не знаю, чому відключився мій мікрофон, ніби хтось вимкнув його, як кажуть. Буду контролювати тепер це. Всі чули мій переклад? Можемо продовжувати? Ні, не чули. До моменту термофільний режим, дещо після і далі пропав зв'язок. А коли пропав зв'язок? Поговорили про режими і ще трошки і пропав зв'язок. Ага, зрозуміла. Ну, по суті, якщо ми говорили про термофільний, мезофільний режими, в подальшому, що можна якість газу також, власне, ідентифікувати. Є у них газометр для якісного складу аналізу, і, відповідно, метан складає не менше 50% до 65%. Thank you, so we can continue. Okay, good. Just maybe I forget it. The bottles here are around 2 liters. Okay, then we can jump to the next. Десь 2 літри об'єм кожної із цих біореакторів. Бо це, по суті, такі ємності, скляні бутилки такі. Так. Yeah. Okay, then we can go to the, you see maybe here, this is our old plant from the continuous reactors, and now when we jump to the new plant, we have a new design now. We have a workshop who can build such kind of device. And here we see still our batch test device, and here our continuous test side. We have 3 of these digesters. We can run them semi-continuously, means every day we can feed something here. And here's an outlet in the bottom, and we have a stereo and a heating around, and we can add some organics. Here still we have the German here inside. It means organic dry matter. In English, it's called volatile solids. The volatile solids, some organics, it's added. Here we add grass and water. Like today. And then we have a gas counter for the gas volume. We have a bigger one, not like this milligas counters here. For bigger amounts, we have this normal drum type counter. And we have here some, for data logging computer, and we don't see here the gas analyzer. Okay, they have a volume of around 25 liters, but we run them around 23 liters maximum. Okay, maybe you can translate, please. Отже, ми бачимо наступний лабстенд. На ньому зображено, власне, біореактор безперервної дії, continuous test. В чому суть? Ми можемо в безперервному режимі, то були періодичного режиму, коли завантажили сировину, повністю перебродили в анаеробних умовах і вже відповідно вивантажили вже зброджену масу. Тут можна поступово додавати новий субстрат. Відповідно, це вже безперервний режим у нас присутній, в якому також моніторяться різні показники. Звичайно, є у нас газометр для об'єму, моніторингу об'єму, є у нас можливість контролювати вміст біогазу. І, звичайно, ми бачимо його склад, бачимо домішки, які можуть бути. При цьому моніториться також в цілому такий показник, як органічні летучі або литкі речовини. Органічні литкі речовини – це також досить важливий показник. Зауважу, коли ми моніторимо різні етапи, у нас є гідролітична, ацетогенна фаза, потім вже там метаногенна, так, в кінці, то це на ацетогенній власне фазі досить таки актуалізується вміст литких органічних речовин. І це є такий одним із показників розвитку
процесів анаеробного збродження до метаногенної термінальної фази. Відповідно, це досить важливо. І моніторити також, залежно від який субстрат, які відходи ми зброджуємо, важливий показник кількість амонію, наприклад, адже азотні сполуки можуть міститись у субстраті, наприклад, в шинному посліді. Тому моніторимо, це може також піти і в газ, і в рідку фазу дігестату, який отримуємо. Відповідно, в цьому безперервному режимі працюють і вже в подальшому можна впроваджувати на виробництво, тому що, по суті, в промислових масштабах працюють саме в неперервному режимі. Але початково лабстенд, бач-тести проводяться в періодичному. Це, як ми побачили на попередньому слайді. Thank you. So we can continue. Yeah. Yeah, in continuous test we see more dynamics of the process, like we can variate the load, the organic load, and also the mixture for long-term run. Also we have tests running some 100 days, 100, 200, 300 days sometimes, also really sometimes a whole year. And I can show you some results of it, just some few of it. For instance, we have here manure from cows. This is mostly the yield, also how much cubic of biogas per kilogram volatile solids. Also OTS in German, it's volatile solids in English. And cow manure is a little bit less than pig manure. Here the second is pig manure. And of course, we had also chicken manure, but it's not here on this slide, on this graph. But you see a big difference from the manure to fresh organic like grass or maize silage and cereals, of course, here, and raps cake. But raps cake is normally fodder for cows. It was just some bad quality, but it has fat inside and it has some much higher gas yield. This means here we have 0.8 cubic per kilogram volatile solids. The farmers like more to have it how much cubic per tons, but in tons you have it's not exactly, because you have a different kind of water concentration inside. So we like mostly to have it in volatile solids to have it more comparable. Отже, працюють вони з різною сировиною. Тут є приклад саме сировини з сільськогосподарського походження і тваринного походження, як там різні типи послідів, так і рослинні рештки. Слід зауважити, що власне контролюється об'єм утворення біогазу. Можна контролювати в різних показниках, дуже часто контролюється метр кубічних на тонну. В принципі, як ми бачимо в цьому інституті, також тестують саме метри кубічні на кілограми і сухої речовини, що також дозволяє, в принципі, аналізувати саме до сухої речовини, адже є різна вологість субстрату первинну, яка вносить в біореактор. Тому для порівняння вони ось такі, власне, системі порівнюють. І ця варіація, вона може змінюватися. Ми ще до цього питання повернемось щодо продукування біогазу і його якості з різної сировини, і як це може змінюватися. Це досить цікаве питання, і багато досліджень щодо цього проходять, які показують цю варіацію щодо сировини, тобто цього субстрату, який використовується. Thank you. Yeah, then I show you some different kind of substrates. We did some investigations already, but yeah, just a few. Yeah, for instance, I have a colleague, he drinks a lot of coffee, so that's why we have a lot of coffee ground, some leftovers from the coffee process. There was still a lot of organic inside. And the last project we have a flour mix that was up to 15 kinds of different flours inside, and farmers cultivate them
on some pieces of land, and here we have a farm. They cultivate 30 hectares of it. You see here a mix of different kind of flowers, and during the summer times it changed the colors very often. No? There come different kind of flowers and sunflowers or whatever, and this kind of mix in September it's possible to harvest, and then we make a hay from it, as we dry it, and then we make investigations of biogas. I show you then some results, and then we investigate also water of algae water, waste from fish farming, some bio-waste from canteens, some waste from brewery. In Freiberg we have a brewery, Freiberg Brewery. There's also a lot of biological organic waste, what you can use for biogas process. Even there's one biogas plant near of a brewery in Austria. Already they have a biogas plant directly on a brewery with waste from a brewery. Then we did also leftovers from the hemp processing. When you do fiber processing from hemp fibers, then you have a kind of pressed water, and that you can also use for biogas. And especially topics for Freiberg region, because we are a mining region, we have big problems with heavy metals in soils. There we investigate cereals with heavy metals inside. It didn't disturb the biological anaerobic process of our biogas creation. Then we did also potatoes, also Kartoffel with some toxin inside. And the question was if this toxin in the potatoes has an illness, will be totally disturbed, killed, because otherwise when you degestate, bring it out to the fields again, you have the illness again for the new culture. That's why it was very important that everything should be away. Okay, then some other thing was from Asia. We had a project with pressed water from water hyacinth. Okay, there's just some few. Дякую. Отже, на цьому слайді представлена інформація щодо деяких видів субстратів BioWaste, тобто біологічних відходів, аграрних відходів, які використовуються для дослідження в лабораторії, саме в їхніх дослідженнях безпосередньо. І бачимо фотографії, власне, сумішей трав, які використовуються, також такий окремий напрям є рослинних решток, є відходи з рибних господарств, які використовуються, досить таки цікаво, з пивоварюваних заводів, тобто цей напрям є. Є певні залишки, власне, органічні там від картоплі, від зернових, також досліджується акцент на певних токсикантах, які можуть бути, акумулюватися в них, і цей напрям безпосередньо досліджується. І, звичайно, водорості, алгаєводи, тобто водорослі дуже часто використовуються зараз, цей акцент стоїть. І якщо ми говоримо про ці шелуху від кави, також вона досліджується, і ці дослідження присутні. Тобто, взагалі, субстратів дуже багато, і можна цей перелік, як кажуть, продовжувати і продовжувати. Досить різні субстрати і різні їх комбінації. Thank you. Yeah, just one result of our flour mix from our last project. We have 3 different kinds of flour mix tested at the farm, and some of the hay we investigated in our lab. You see we have around 35, nearly 40 days of kind of retention time. There are some rules how to make such tests, and after a certain kind of volume, it's stopped. And you see here we have kind of big mix and a big variation sometimes between each of the hay and the sample, but the lowest curve here is from, we call it zero sample. That means only the inoculum itself start already to produce some biogas, and this we have also to take the gas amount and make
correction of the all other gas amounts. Yeah, this is also the biogas yield in liter per kilogram VS, volatile solids, and it's typical around, let's say, around 400, 450, maybe 400 liters. And in literature, you have biogas yields of grass between, let's say, 550 to 624 liters per kilogram VS, from other researchers. Отже, такі важливі коментарі. Використовуються різні суміші трав'янистих рослин, і при цьому в їх варіації порівнювались також на графіки представлені власний вихід біогазу чистого інокуляту. Це оця синя такий, бачимо варіант, він найменший, і там не досягається десь 35 літрів на кілограм за сухою речовиною. Інокулюм або інокулят, по-різному трошечки модифікація терміну може звучати. Це, власне, та закваска, яка використовується в процесах анаеробного збродження. Так, для запуску процесу анаеробного збродження її беруть переважно вже з діючих біогазових установок і впроваджують вже біореактори, тестують різні субстрати і їх комбінації. Це наш інокулят. Зауважу цей термін, він згадався тут, і це досить таки важливо. І стандартно також на графіках, крім комбінації субстратів, також для порівняння надають вихід біогазу з чистого інокуляту. Звичайно, в інокуляті вже немає збродженої маси, тому ми бачимо такий низький вихід з нього. Там немає субстрату, чого споживати, але це класично, так подають інформацію. І якщо ми беремо ці рослинні рештки, грас, трав'яні рослини, тобто це стандартно від 400 до 500 літрів на кілограм з речовиною, то зауважимо, що також наведені дані із літератури внизу, тобто в принципі аналогічно в контексті від 500 до 600, вже залежно від комбінації, можна отримати вихід біогазу. Це в літрах на кілограм ТСі. Так, thank you. Okay, yeah, then I want to show you just some more general results, because in Germany we have a big discussion about substrates for biogas, and we should not use from the law not so much cereals and maize silage for biogas. That's why we have a border of 40% maximum of maize silage for biogas plants, and that's why we're looking for alternative substrates for biogas production. And we have here in comparison, here on this side, this is maize, and you see how much methane gas yield in cubic per hectare and year you would get in a year. Means for my silage you can supply, you see the number maybe here in the bottom, 5.9 means nearly 6 households, normal households in Germany with electricity. In Germany, a household is around 3,000 to 4,000 kilowatt hours electricity per year. So we have this 6 times, and a normal ordinary house, it's 0.6 houses with heat from this 1 hectare of maize silage. No? This 5,200 cubic, we could get maximum in methane yield. And when you have beets, also fodder beets, for instance, then even you can get a little bit more biogas, and also you can supply some more households with biogas from 1 hectare of beets. Or beets maybe is the roots also in English. We have also sugar beets, but they are not from sugar, they are fodder, as in German, similar quite to English here, fodder beets.
Okay, and then we have a nice plant. We call it durchwachsene Silphi, and in English it's also Silphium. Just shortly a picture of it. It's very nice flowering, and it's very long flowering from July to September, and it's very attractive to bees. It's perennial flower, also once you have it in the ground, it's coming again and again and again over 20, 30 years. So there are some farmers have a plantation with this. Also my garden, I have this plant, it's very nice. And from this plant, you have also a lot of biogas, nearly up to the yield of 1 hectare maize silage. And with this flower, it's also very useful to make some plantation. I guess also this plant is not all original from Germany. It's coming from Canada or also from Far East in Russia or somewhere. But it's since I think 30, 40 years already now in Germany. And now it's since some 20 years maybe now they are cultivated very small amount already in agriculture. Okay, then you can maybe have some, we call it Zweikulturen, also second cultures, as a mix of cereals and some, what is in English? This is a more African cereal. You can mix that together. And also we have grassland. Grassland, you see here, we have only this 4,200 cubic per hectare. Or what I told before, the mix of flowers, also wild plants, a mix of flowers together, you have around the half of the yield from maize. But of course, you have not so high costs in agriculture. You have not to use fertilizer, you have no chemicals to use, it's very extensive, and you have low costs, but of course, you have only the half yield of biogas per hectare. Дякую. Отже, на цій, власне, такій візуалізації, інфографії ми бачимо той об'єм метану, який можна отримати з різної сировини рослинного походження. Є такі класичні види сировини, які використовуються, наприклад, там у кукурузі, наприклад, інших, власне, органічних таких субстратів. Цікавим є також те, що вони використовують різні оці мікси рослинні, трав'янистих рослин і такий цікавий рослина, як сильфій пронизанолистий, багаторічна, і бачимо, що досить значний обсяг, власне, виходу метану отримуємо з нього, бо була показана фото цієї рослини, і такі біоенергетичні плантації присутні в Німеччині. Тому дуже актуалізуються, і зараз оці біоенергетичні культури, вони все більше зацікавленості, власне, в їх розвитку, культивуванні присутні в Європі, в країнах ЄС, і в Німеччині також значна увага їм виділяється. Саме ось таким видом біоенергетичних культур, які можуть використовуватися, зокрема, і для розвитку біогазових технологій. Також там суміші просо, там інші зернові культури можуть бути, тому тут різнопланово можна підходити до розподілу сумішей трав'янистих культур і, власне, їх оцінці їх метаногенезису, оцінці об'єму виходу метану. І крім того, звичайно, те, що є важливим, це отримання енергії і тепла, відповідно. Тому цей напрям, як бачимо, він досить таки розвинутий в Німеччині, і багато розрахунків і впроваджень присутні. Thank you. Yeah, this is just the pictures I showed already from the Silphi, and in English it's called a cup plant, as a cup, like a cup, like a normal cup, cup plant, because it's collect water and it could stay also in dry season, also in dry summer. It's more robust
than sunflower, for instance, or like maize. But that's why it's a good alternative for climate change agriculture, adapted agriculture substrates for biogas, or even you can use it as a fodder plant, but cows don't like it that much because the leaves are a little raw. No. Okay, but there's a lot of insects. There's very interesting, not only bees, but a lot of insects there and like this plant, because also the beekeepers, they like these plants because it creates also a lot of honey. You know? The bees collect a lot of honeys from this plant. Цікавий аспект, що, власне, ці біоенергетичні культури нові, ну, досить такі, вони мають, ну, в певних умовах навіть при засушливому кліматі можуть ростати. Є поняття адаптації до зміни умов клімату, що зараз також дуже умова в стратегії зміни клімату, і це технології адаптації. Саме використання таких біоенергетичних культур дозволяє, вони справді досить таки можуть ефективно нарощувати свою біомасу і в такому кліматі засушливому, при цьому також значна кількість медоносні, по суті, можуть використовуватися паралельно і для розвитку, як кажуть, бджільництва, адже досить такий цікавий і такий об'єкт для цього. Тому ось дозволяють, як кажуть, підійти до комплексного розв'язання, тому що зараз щодо бджільництва, хочу зауважити, є проблематика щодо, власне, його розвитку і можливості залучення тих культур в сільському господарстві, з яких можна використовувати в цьому напрямку, тому ось таке комплексне використання можливо такої біоенергетичної культури. Thank you. Yeah, I forget to mention that this plant will be high up to 2.5-3 meters. Also it's quite a very impressive plant. And when you next time in Freiberg, I can give you some seeds. It's quite a nice plant for the gardener. Thank you. Цікаво, що це досить висока рослина, це до 2 метрів, вона досить такий гігант, як в принципі, всі біоенергетичні культури, які є, вони досить такі високі в значній мірі. І ось цікаво, що одна з нами може навіть поділитися сіменами цієї культури. Thank you a lot. Okay, so we come to more the biogas practice in a farm nearby of Freiberg. It's near of the Czech Republic border in the hills. We call it Ohr Mountains, and the Ohr Mountains, Erzgebirge in German. And we have a farm. It's a cooperative farm. They are very active in renewable energies. And since 2001, they have a biogas plant. Here is a big one. Now they have 3 biogas plants. And the biggest one is now up to 710 kilowatt electrical power. And it's mostly manure-based. 80% of the substrate of this biogas plant is coming from manure. There's a lot of milk cows here nearby. And they are located in a very, very nice landscape. So we have also here for hiking is very nice, and also for skiing in winter times. So, okay, this is maybe first for the first information. Отже, приклад є такий кейс-стаді, це, власне, біогазові станція, яка знаходиться на фермі в місті Клаусниц, це не так далеко від кордону з Чеською Республікою, досить цікаве місце розташування і, звичайно, цікаво, як вона працює, власне, 3 метатенки або біогазові установки, які працюють в більшості, це на 80% субстрату, які використовуються, це тваринні відходи, власне, цього фермерського господарства. Thank you. Okay, now from this plant in Clausens, from the biggest one, this plant was built, as I mentioned, in 2001, and it produced, only this one plant produced 4.6 million kilowatt hours per year. It's around 10,000 kilowatt hours per day. So 10,000 kilowatt hours, maybe you remember we mentioned in Germany
average household of 4 persons has around 3,000 to 4,000 kilowatt hours per year. And here it produces 10,000 kilowatt hours per day. Now this 4.6 million kilowatt hours electricity per year. And it means the same as we have electricity, at least we have the same in heat. No, we have a little more, let's say more than 5 million kilowatt hour, I guess. And then totally this farm, because they have 3 biogas plants, also 2 small ones with two times 75 kilowatt electrical power, also manure based. And then totally we have 5.7 million kilowatt hours electricity produced from this farm. This is mostly feed to the grid, also the electrical grid, and it's sell for a good price. And that's why also it's a good business for the farmers to produce electricity and feed to the public grid, and they can use the heat. No, the biogas plant itself use only 20 to 25% of the created heat. You see here the cogeneration in these containers. They have big engines inside, each of them above 350 kilowatt gas engines, and they of course produce a lot of heat during this burning of the biogas. And this biogas plant has is manure based, also 80%, more than 80% is cow manure per day. So per day they feed 70 cubic of cow manure, it's quite a big amount, 10 tons of grass silage, and 1 ton of fodder left over, sometimes also bad quality of cereals, but they have also left over. So the farm itself, they run a lot of wind power and also PV plants. Maybe you have seen in the picture before. Maybe you see here we have PV all over on all roofs nearly. And so that's why we have more than 10 times electrical power production than the own need of the farm. So the farm produce more electricity that they need themselves. And they are also inside in the flexible electrical power production, and we call it in German direct marketing. Also, that means they earn also a little extra money to be flexible. That means they have invest before more money in the extra gas storage and also some more capacity of the engine, also of the combined heat and power. So CHP means combined heat and power. So they have 2 of these cogenerations here with a higher capacity. The biogas itself from this big plant is only for 500 kilowatt. So, but here you see we have 710. It means we have some extra capacity installed already. Means to be flexible. So they can run full power when it's needed, when the electricity price is high, and they can run half power when the electricity price is low. Now this is in Germany per law. It's needed also. You have to be flexible. It's also very good to level out this sources from wind power and PV powers, what is depending more on the weather conditions, because here biogas, it runs also at night, it runs also without sun, it runs also without wind, and it runs whenever you want. No? You need just a big storage, a gas bag, and here they have also some gas bag extra to store the gas. Okay, maybe first we stop. Thank you. Отже, досить актуалізується, власне, отримання цього біогазу. Як ми бачимо, в принципі, на слайді наведено, скільки отримується біогазу, наприклад, з цих 3 біогазових станцій, це 5,7 мільйонів кіловат за рік. При цьому зауважу, що є тут когенерація і виробляється як електрика, так і тепло, і при цьому є досить значний storage, тобто це газгольдери, збереження цього біогазу для своїх потреб, залежно від коливання цін на електрику, наприклад, для того, щоб покривати максимально ефективно свої енергетичні витрати за власним виробництвом біогазу. І крім того, фермери можуть продавати безпосередньо на ринок, енергоринок, оцей ресурс. Це також досить цікаво. У них є, власне, регулювання і можливість безпосереднього залучення цього біогазу як енергетичного ресурсу на
національний рівень. Тому досить цікава програма, власне, підтримки і впровадження біогазових технологій в Німеччині. І саме когенерація використовується. Thank you. Thank you. We can continue. Yeah, and we have here from this farm in, we call it Bergland Klausnitz, this cooperative farm. We did an electrical power balance where they produce this. You maybe remember this 10 times more electricity what they own need. So most of the electricity production is coming from these 3 biogas plants, 5.7 gigawatt hours per year. And then you have also 3 windmills on the field. They're producing 4.4 gigawatt hours per year, also feeding all to the gas, but to the electrical grid. And we have a lot of PV plants on the roofs at this farm. So it's more than 1.5 hectare. I think maybe now a little bit more. And they're producing 1.2 gigawatt hours per year. And from them, it's around 300,000 kilowatt hours. It's used in their own company, and still they need a little bit from the grid. So it's done like this because the prices for feeding into the grid, you get a higher price. It was like before, but since last year it's totally changed. And the price when you need from the grid electricity, the price was low. But now they are thinking more to use their own bio or wind power, biogas power for their own need, to replace this amount or to make them smaller at least, to have a more own consumption. This makes economical sense with high electricity prices. I guess now maybe the private people have now 40 cents per kilowatt hours up to 50 cents per kilowatt hour. And before it was only 30 cents. And the companies you get for biogas, for instance, you get 22 cents per kilowatt hours when you sell the electricity. And I guess now this company has now electricity prices also up to, I think, 25-30 cents per kilowatt hours electricity. Отже, як бачимо, енергетичний баланс, власне, на прикладі цього містечка Клаусниць, де, власне, присутні всі 3 біогазові станції, і вклад також інших відновлених джерел енергії, вітрової енергетики також, і фотовольтаїки, саме це сонячна енергія використовується, так комплексне використання, зауважу, це зараз такий підхід комплексного використання дуже часто поширений, і навіть якщо ми говоримо про біоенергетичні плантації і біоенергетичні станції, то дуже часто вони комбінуються також з фотовольтаїкою, наприклад, з використанням сонячної енергії. І ось ця комбінація, вона досить ефективно працює на цьому прикладі, і також все централізовано вже йде в енергетичну систему. Слід зауважити, що є розподільча компанія і відповідна цінова політика щодо 1 куба, власне, отриманої енергії, наприклад, з біогазу, відповідно, на 1 кВт припадає там 22 центи, тобто це також, власне, внутрішнє регулювання цієї цінової політики на прикладі Німеччини йде, і можна зауважити, що воно досить таки ефективно працює в цьому плані, і можна навіть поцікавитися певними деталями, цим урегулюванням, і які стосуються ефективності впровадження цих технологій на місцях. Досить такий цікавий напрям. Thank you. Thank you a lot. Maybe we can continue now. Okay, yeah. Just a picture from this big biogas plants in Klausnitz in wintertime. So this plant is running all the day, also all the day a year. Ne? Also all day it's feeded, all day it produces biogas. And just some numbers now from the use of the heat, because here you need the heat, as I mentioned, 20-25%. Each of this digester is 1,200 cubic size. And from the heat, they're using
nearly up to 2 million kilowatt hours heat from this kind of waste heat from the biogas plant for drying processes. You see here there are some boxes, and they have in the ground there are some, let's say, some gaps or some spaces where warm air is coming off, and then you can try, like you see, rapeseeds, cereals, hay, or wood chips they are trying. And you have these boxes for drying processes, and the heating also, of course, the social rooms of the workers, the showers, they make warm water, of course, the milking device. They have some houses around where the people live, and they have their own laundry on the farm for their own washing of the clothes, but also for service for outside. And they have some halls what they rent for other companies. They are also heated by biogas heat. So they can cover 100% of their heat needs with biogas and wood. Of course, they produce also some wood. And we come now also to another topic, that 40% of the fuel needs is covered for the agricultural machinery. It's covered by vegetable oil fuel produced also on their own farm. Right now, they don't using biomethane because biomethane is also a fuel. There's also one tractor right now on the market for biomethane, but this company here, they're running some of the machinery with their own produced vegetable oil fuel. Отже, цікаво, власне, використання тепла на цій фермі Клаузнець. І використовується, власне, для процесів сушки, так, зернових культур, наприклад, там, власне, тирс, ось ці всі процеси обігріву, також і фермерських певних господарських будівель, і для інших партнерських організацій може це тепло використовуватися. Власне, воно покриває 100% потреб, власне, в забезпеченні біогазових установок, підтримки у цьому термостатуванні, і інших потреб цього фермерського гіття і інших партнерів, які в колаборації з ним входять. Крім того, виробляється також рослинні паливо рідке, що також досить важливо, і покривається, власне, десь 40% потреб у такому паливі. Тому різнопланово, в принципі, використовується біогаз і інші відновлені джерела енергії. Thank you. Maybe we can continue. Yeah, and for the heat, they're using at the farm mostly from the biogas plant, but also from wood chips. But they have some forest, and they have also some trees around the fields what they harvest. But when you see from these 3 biogas plants here, we have a lot of the total heat use is here 3.7 gigawatt hours per year. Laundry, heating of rooms, houses, drying processes a lot, and also the oil mill is heated. And still we have some left over, some waste heat, but still possible to use for other processes. And so they did also service for drying wood, for instance, for other people, for other companies. Okay, and this extra heat from the wood, it's around 0.8 gigawatt hours they produce from their own wood chips or their own houses. They have 7 houses heated mostly by wood chips, some also by waste heat from biogas. And they produce much more wood. Like see here, we have up to 2 gigawatt hours of wood energy they produce. So they think about a district heating in the village of Klausnitz to connect the school, connect the kindergarten, and to distribute some of the heat more to other people, because the people are now with high prices for fossil fuel. They are very interested in getting this regional renewable energy from the farm. Thank you.
Коротенький коментар скажу, що цікавий, власне, баланс тепла, який використовують на різні потреби, не лише фермерського гіддя, але й для містечка, муніципалітету, будівель, наприклад, школи, садику. Тобто це дистриб'юція до інших споживачів цього ресурсу досить актуальна, особливо з підвищенням цін на тепло, постачання. І, звичайно, це і біогазові установки, і, власне, коли ми говоримо про енергію біомаси, тобто це брикети з тирсу, тобто це також використовується. Thank you. Yeah, just some words about the leftover from the biogas process. We call it digestate. As a digestate, what is left over from the biogas process, it's very valuable material to for fertilizing the fields. You see here from the biogas plant, you have this digestate. It's stored in the winter times, and now in springtime, it's transported to the fields and it's harvested. Now it's for the fresh culture. It's sprayed there, and then new crops can grow and feed it to the animals like cows here, and the manure and some crops directly run to the biogas plants. And with biogas, you can perfectly in farms you can close some cycles of some elements like phosphor, natrium. Whatever you need for fertilize your fields, but also you have energy. You have power, you have heat, you have maybe fuel, and you can supply a lot of things on your farm and also on your village. This also makes sense. But the most important thing is now, because nowadays we have high prices for fertilizer, and this digestate from biogas, it's a much better fertilizer than, let's assume, we have agriculture without biogas. So the manure would also run to the fields, but without biogas. But when you have biogas between, first of all, you catch the methane emissions, what is normally a high greenhouse gas, but also you change some nitrogen in the manure to more to ammonium and NH4, and that's a much better fertilizer on the field. So that's why you have a higher value of the manure of the digestate in the end of the biogas process than when you use directly manure to the fields. Окей. Отже, ми бачимо взагалі цикл матеріалів. Можна зауважити такий, ми тут намагаємося прийти до замкнутого циклу так матеріалів на фермі. І використання такої сировини для виробництва біогазу, як тваринного, так і рослинного походження, їх міксу, з отриманням не тільки цінного продукту палива, біогазу, але й також дігестату. Дігестат досить ефективно використовується в Німеччині як органічне добриво на фермерських угіддях, і досить значна практика є при цьому використанні дігестату. І щодо балансу таких біогенних речовин, як фосфору, нітрогену. І при цьому, як бачимо, ми виробляємо це тепло, яке використовуємо за своїми потребами різноплановими, зменшуємо емісію, власне, парникових газів безпосередньо, просто які уходять в довкілля, так, а використовуємо і таке комплексне використання. В подальшому вирощуємо цю ж продукцію для тваринних комплексів, вирощуємо біоенергетичні культури і знову замикаємо цей цикл використання цієї сировини. Тому досить така цікава практика в межах розвитку, сталого розвитку на локальному рівні. Thank you. Thank you. We can continue. Yeah, okay. This is a picture of from the farm in Klausnitz, where they produce also some oil crops. Now we come to the next topic of vegetable oil fuel, and they have around 200 hectares of this oil crops. It's rapeseed, and it's very common here in Germany. And this is a very interesting crop because you
produce also fodder for your animals, like we have seen maybe here on this slide, that let's say we have 1 hectare of rapeseeds, but you cultivate, we have mostly this winter rapeseed, also it's already cultivated the seeds in the year before, and now they are flowering. Now when you have a look, maybe also in other places in Europe, you see a lot of yellow flowers on the fields, and for this it's also very attractive for bees, of course. You have per hectare up to 40 kilogram of honey maybe, and you have also a lot of straw. In Denmark they're using this straw also for district heating to produce heat, and you have a lot of biomass also still in the ground, in the fields, up to 4 tons from roots and other plant parts. What is also good, what is necessary for the humus creation on the fields. Yeah, but you have up to nearly 4 tons of seeds, rape seeds. From this you can make 1/3 fuel, 1.3 tons rapeseed oil, fuel, like this farm in Clausen is doing. And with this you can run a tractor 120 hours for 15 hectares working on the field, and 2/3 of it, also from this seeds, 2/3 are the press cake. It's a very high protein press cake, but you can feed to the animals nearly 1.5 to 2 kilogram per day per cow, and you produce from this 1 hectare up to 5,500 liter of milk. And also we call it Wirtschaftsdünger. It means also manure, what you can use again for the biogas. So you can combine this process here of the oil seeds processing also together with biogas. Отже, можемо подивитися також, як на фермі комплексно може використовуватися така рослина, як рапс, так, рапсове насіння. Ми вирощуємо цю рослину, береться, власне, всі її частини, як основна частина біомаса в енергетичних потребах брикетується, так і, власне, оцей цвіт для бджільництва може використовуватися, редукування меду, частини залишки і рештки цієї рослини також можуть бути використані для відчувань, відповідно. Ми використовуємо насіння для виготовлення цієї рапсової, і також є відповідні добавки, nutrients, добавки, які можуть використовуватися в харчових потребах, в харчовому раціоні тварин. Тому, по суті, це таке комплексне використання цієї рослини може бути присутнє. Thank you. Mm-hmm. Just this process of the cold pressing, we call it in decentralized small-scale oil mills at the farm. They are working without chemicals, with a very low energy need, only 7 kilowatt hours electricity per tons of processed seeds are needed. This is very effective process, only mechanical steps. Like we've seen here, we have oil seed, we are cleaning the seed, and then we have just a screw press, a very mechanical screw press, very easy. We have 2/3 are protein cake, from this 100 kilogram rapeseed with up to 43% oil. We have 2/3 protein cake, and 1/3 is only the oil. This oil meal maybe should have another name, should not have oil meal, should have protein meal. We have the main product is protein. And what is a good fodder for animals with some leftover fat, 12 to 70%. And the raw oil is cleaned after with some cleaning filters. And then we have pure oil according to a standard we have here in Germany, and also in Europe we have a standard for pure plant oil. Yeah, we have very low energy need, only 2% of the energy content of the rapeseed. We need only for processing this, very small, and it's technical, logical, very simple, so that's why the farmers can do it. And we have products for table and tank. This is a big discussion sometimes in politics. And we have a very positive greenhouse gas balance. We did a balance of this oil mill in Klausnitz,
and we was more than 70% of savings when you compare to fossil fuel. Отже, тут наведена схема, власне, виробництва з семен, таких важливих продуктів, як рапсову олію, яка потім очищається, також використовується з енергетичної потреби, протеїновий такий продукт, який може використовуватися в тваринництві. В цілому цей процес досить простий, механічний прес, і, відповідно, досить цікаво з точки зору власне, отриманих продуктів, і ми маємо також досить визначний позитивний баланс щодо таких емісій парникових газів, то це також досить часто калькулюється і використовується як промоушен, власне, технологічного рішення, що пропонується, адже, власне, зміни клімату, вони впливають на ті технології, які впроваджуються і які використовуються, і для їх оцінки. Тому також наводяться і ці дослідження в цьому напрямку. По суті, ця технологія отримання рапаолії, вона досить відома і має ось таку, власне, локальну імплементацію в цьому фермерському господарстві. Thank you. Thank you. Yeah. And what is the thing behind the oil processing? First of all, the farm want to be independent from the world market. No? Maybe as you know, milk cows get a lot of proteins from soy proteins coming from Latin America, from Brazil mostly. So there's a big discussion about rainforests and all these other things and gene manipulations. So that's why it's good to have it in your own hand to produce your protein cake or your rapeseed press cake. It could be also sunflower, whatever. No? You can also produce at your farm yourself. So you have the press cake here, and we have the pure oil. And one important thing is also when you feed your cows with this press cake, what has a little bit higher oil content, your cow is a little bit more healthy, and also your milk is more healthy. We have there some scientific research on that point here in Germany, so that there was one company who even called their products that are very healthy for your health. We call it Herzgut, so you are very good for your own, for the human health, and it is because the fatty mixture in the milk are more with free fatty acids. When you have more free fatty acids like omega-3, for instance, then you have also more positive effect on your human health. Okay, that's why, you can also use some of the breast cake, but they have their own oil meal only for food oil. So, but some of this breast cake are baked with a local bakery in a bread. So they have a bread where they have some of this rapeseed and also linseed from their own farm, linseed, around 20% in the bread once a week. So they do also this protein bread for the people. Okay, we call it oats model. Why we call it oats model? Oats model, maybe I jump to this picture here, because oats model means Hafermodell in German, that in former times, 100 years back, farming was based on the power from horses. Like here, this is a very extreme example from the United States, with a lot of horses in front. So this was the driving force of the agriculture, but also the transportation in cities was based on horses mostly. So that's why we call it oats model, when you now produce your fuel for the agricultural machinery on your farm. No? In thousands, they do 40% of the fuel needs of the farm by their own vegetable oil from their production here. And they even need less space or field when you compare it with oats or with hay, what you need for a horse.
Okay, then we have a high quality standard in Germany, a German industry standard for pure plant oil fuel, but there's also a European standard for other vegetable oil fuels like sunflower and whatever. In Germany, we have a sustainability certification, what you need for a farm. It's a lot of paperwork, so the farmers are not so happy about this. But you can create an extra income when you deal with your greenhouse gas rate. I hope it's exactly in English, but when you avoid greenhouse gas emissions, you can sell your emission per liter to a dealer, and he can sell this to a mineral oil dealer or like a tank station or whatever. And so they can get also some extra income, this farm, by using vegetable oil. I run also my car on vegetable oil. I have converted my engine. I have a diesel engine, but this is converted to vegetable oil. So I also run on this oil from a farm. I have my own tank station in the garage, and sometimes I have even a better price than on a normal tank station. Отже, я прокоментую дуже коротенько, час у нас збігає дуже швидко. Отже, досить важливо є заміна там імпортного протеїну на власне виробництво, тому ось це використання ріпакових семян і пресованого цього кейку, який вони отримають як джерела протеїнів, дуже важливо, і дослідження показали навіть, що в тваринництві таке використання надає досить такі ефективні показники для молочному тваринництві і отримання досить якісного молока. І також вони, власне, впроваджують систему заміни ось цього палива на біопаливо. В цій фермі Клаусниць, так звана ОАЦ-модель, вівсяна модель, тобто це просто така назва пішла з традиції там, коли ще коні використовували для спахування там земель, і відповідно ми ось власне це така модель, тобто просто традиційно такий поєднання слів було прийнято. І відповідно замінюють десь традиційне паливо на ріпакову олію і використовують протеїн, тобто комплексне використання. І також йде таке органічне землеросту, стандарти високі, отримання сертифікатів, зменшення там викидів парникових, емісій парникових газів, а також є стандарти, які використовуються відповідно на отримання цієї чистої олії рослинного походження, які є досить важливі для фермерських угідь, які хочуть працювати там. І оця сертифікація, sustainability стійка сертифікація, досить таки важлива. Thank you. Це досить значна практика реалізації, яка є в ЄС, і ось на прикладі Німеччини вона досить таки ефективно себе реалізовує. Thank you. Yeah. I can continue. Because time is very quickly go. Okay, yeah, we hurry up a little bit. Okay, then with the students, sometimes we visit the farm, we see the biogas plant, also the oil mill, and they even taste this press cake from the oil mill. No? So you can eat sometimes a little, it's a little bitter, so that's why they are not so happy about. It's not like chocolate, but you can eat it. So not only animals can eat. This press cake is also humid, that's why they bake it in bread. No? And this we saw already with the horses, and then we have only 2 or 4 slides more. Just to see for the machinery, they have here is one company, John Deere, they have special version for vegetable oil. And this oil mill in Klausnitz, they have a maximum capacity of 1,000 ton rapeseed per year, or 330,000 liters cold pressed rapeseed oil per year. But in 2020, they produce a little bit less, 230,000 liters of oil, and they use around 80,000 liters their own in the 9 machinery, and some are sold like to private customers like me. And from tractor, you see this company, they produce John Deere, the green tractors. They have a kind of pre-serial
developed tractor you can buy already, or you make a conversion of the tractor with a dual tank starting on diesel. And is operating this oil mill and the tractor since 2005. So we have a long time experience here. And I run also a car since 20 years nearly now. I have run also vegetable oil. І то, що це також є виробництво, і, як ми бачимо, технічних засобів, це і технічні млини олії, і також відповідні трактори, виробництво, які використовують цю рапсоолію. Тому це досить таке цікаве технологічне рішення, які також вже присутні, і власні розробки, які вже впроваджені. Thank you. Maybe we can go. Yeah, and in general in Germany, when you see what we have for diesel consumption or diesel need in agriculture, it's around 5% of all the diesel need is consumed in agriculture for machineries, and this equals, when you count this in oil crops, it's around nearly up to 2 million hectare of rapeseeds. This is maximum possible area under crops. You have a 3 or 4 years rotation with rapeseed, and it's a self-supply only with this one crop is possible. Of course, we have also sunflowers and other crops what you can cultivate, and very interesting for ecological farming, but also in Clausnitz they test already mixed cropping, intercropping of oil crops together, like here with cereals or peas. Also we have this false flux, it's called, maybe you know, it's just the yellow small seeds, and the big seeds here are peas. No, you can combine them on 1 hectare, and then you have many advantages for fertilizing, for instance, and they are more robust against strong weather conditions. Отже, можна зауважити, що в принципі споживання дизелю це десь 5% в Германії, власне, в Німеччині в сільському господарстві, це також еквівалент 1,8 мільйона на гектар рапсових угідь. Слід зауважити, що це не лише може бути не лише, власне, одна культура, а й можуть бути мікси культур олійних, які також збирають мікс урожаю. Також тут можуть бути використані різні типи культури, і, наприклад, і горох. Так? Тобто тут є варіація, власне, культур рослинних, які можуть бути використані спільно, і їх мікси дуже часто використовуються і для отримання цього рідкого біопалива. Тому практика досить значна. Thank you. We can go to next. Yeah. And just some impression now for the machinery in Clausnitz with vegetable oil. They have here the chopping machine of grass running also vegetable oil, but here also a new tractor running on this vegetable oil fuel. And here they are cutting just grassland. And just an idea of maybe for future agriculture. This is a picture from John Deere, but also you see we have still a biogas plant there. We have a cogeneration, a district heating, also with this distribution of the heat. Yeah, in the village you can supply the heat here, and you have an oil mill. You have some electricity for smaller agricultural devices. Maybe you can run them with renewable power from wind and sun. But some of the heavy machinery in future, even it's not possible to run all on electrical devices. So that's why we need this very strong fuel, because vegetable oil has nearly the same energy content like diesel. So that's why for heavy machinery like trucks and also for tractors, it's a good fuel. And for future, it's very suitable. And so we have also a picture from Denmark here as a cartoon. You see the Danish people are very famous for windmills, so that's why these two smart farmers, they think about using also the wind of the cow. They have also maybe methane here inside. Okay, so thank you also for attention, and maybe here's some impression from a nice biogas plants with cows.
Thank you a lot. Very interesting, exciting information. І щодо певного перекладу, зауважу, що на останніх слайдах також була така показана концепція. Власне, ну, це машина щодо, власне, збирання механізації цієї олії рослинного палива на прикладі цього угіддя фермерського класниці, і також стратегія розвитку стійкої енергії, а саме в контексті власне аграрного сектору. І, як бачимо, також присутні, звичайно, біогазові установки, також і біодизель, виробництво біодизеля. Крім того, і залучені інші відновні джерела енергії, тобто я зауважу комплексний підхід, це такий той раціональний підхід, до якого йдуть саме використання різних типів відновних джерел енергії, в акценті на біоенергетику, вітрову енергію, сонячну енергію. І, відповідно, залучення для виробництва різних типів батів, там різних типів харчових добавок і в тваринництві, дігестатів, як біодобрива в рослинництво, і, звичайно, можливості, в принципі, зменшення в цьому контексті емісії парникових газів, і така поетапно досягається, власне, стратегія розвитку циркулярної економіки, і якщо ми говоримо про залучення біотехнологій, біопалива, біодизель, це біогаз, так, біометан, про що ми говорили мову, це розвиток циркулярної біоекономіки, тематика якої ми вже ознайомлені, але вона пронизує, в принципі, всі ці напрямки. Thank you a lot. I think it's really very interesting and it is funny, very funny. І вже як взагалі, як тут якомога краще, як комплексно використовувати взагалі все, що може продукувати так в тваринному комплексі. Тобто це нібито такий смішна картинка, але вона відображає те, що зараз мотивують в Європейському Союзі максимально використовувати все, що може виходити від тваринних комплексів, від аграрного сектору, в енергетиці, в біопродуктах, які можна отримати. Так, тут у кого зв'язок, там хтось, прошу, дивіться і відключайте звук, якщо йде лекція. І якщо є коментарі, питання, можете їх зараз задавати. So we wait, maybe some have comments or other questions. Or now or maybe later, sometimes it can be possible later. Якщо є питання, задавайте. Якщо з'являться, то також можете звертатися. Наші гостьові лектори відкриті до співпраці і, звичайно, можуть відповісти на ті питання, якісь практики, які у них є, корисний досвід, відкриті до співпраці і поділяться всіми своїми, як кажуть, навиками для того, щоб ця практика вона була цікава і, можливо, в подальшому була вами використана і на теренах нашої держави. Thank you a lot, and I think we finished this part of our work. I am grateful that you have such time to involve into our Jean Monnet model, and I think it's really very important to see such information, such experience. I think it's really impression and can be possible to think how we can implementation was to your period in our country. Thank you a lot. Yeah, welcome. Yeah. Зараз, Вікторія, і у нас трошки є часу, я думаю, якийсь інтерактивний опросник, щось таке провести, якщо можна. Чуєш мене чи не чуєш, як у нас зв'язок? Так, підключаю. Що у нас там з інтерактивних опросничків? We now have some of activity with our participants, and I think we can try something to do together. Окей, Вікторія. Тоді я надаю слово Вікторії.
Прошу доєднатися, хто вже був на попередніх наших заняттях онлайн, знає цю процедуру. Вікторія може повторити, в принципі. Скануємо, або також можна лінк надати посилання в наш чат, якщо хтось не може зісканувати. Так, зараз. Поділитися посиланням, і можна, власне, невеличкі ці опроснички просто для нашої взаємодії, для того, щоб ми всі, як кажуть, доєдналися, подивилися, інформацію, як ми її, як кажуть, засвоїли, що знаємо, що чим цікавимось. Тобто це такі просто для спільної роботи такі фідбек. Так, прошу прийти вас за посиланням або зісканувати QR-код, що ви бачите перед собою. Сподіваюся, все вже вийшло. І тоді перейдемо до першого запитання. Перше запитання у нас: які, на вашу думку, субстрати можуть бути використані для виробництва біопалива? І прошу писати відповіді. Можете відповідати декілька разів окремими словами. Там, якщо у вас є 3 варіанти, то пишете перший варіант, відправляєте і так далі. Можемо зробити таку мапу різноманітності субстратів, що можуть використовуватися. Сьогодні ми якраз таки проговорили різні варіації. У нас повітряна тривога, Полтавська область. Не зрозуміла, що там. Так. Хто може? Повітряна тривога. Хто може, долучається, у кого є там повітряна тривога, інші технічні моменти, може відключатися. Тобто це не є обов'язковим участі. Дивіться, залишайтеся в безпеці, головне. Заважу, це в цілому для всіх учасників. Є у вас в регіоні повітряна тривога, відключайтеся. Це ніяким чином не вплине. Всі отримують в подальшому ці електронні сертифікати, і всі, власне, всі ці зустрічі, наші онлайн-лекції, семінари, вони записуються і все викладується. Тому ви в інший зручний для вас час ознайомитися з цим матеріалом. Тобто не обов'язково, тобто це власний, просто ваші якісь аспекти, які виникають, враховуйте за потреби, за можливості доєднуйтесь, немає можливості доєднатися, просто дивіться відеозаписи наші. About this, we see this question about substrate, what can be used for biofuel production. So, Yeah, there are many kinds of biogas substrates are possible. What are not suitable are very with a high content of cellulose, like wood, for instance. Wood is not possible for biogas process, and there are still when you have straw is possible but a little hard. But when you have a kind of pre-treatment, there are some research now going on for pre-treatment of some high cellulose substrates. This maybe you can in future use for biogas processes too. But you have a lot of kind of things what you can use, even slaughterhouse waste. That's very strange material, but you can use this also for biogas process, and you can have also you kill also some toxins in these elements inside, or you can use bio-waste, like in Berlin, they're collecting the bio-waste from the households, from the canteens, and they're running inside Berlin a big biogas plant for this bio-waste. And with this biomethane, and then they make an upgrading of the gas. They're running 150 trucks what collecting the waste in the town of Berlin. So this is quite a good model where you see with waste you can create, also make fuel for your transportation. In the town of Chemnitz, they are now starting with 30 biomethane buses for the bus transportation system of the town.
Так, зауважимо, що справді для транспорту, муніципального транспорту, біометан, є навіть програми в ЄС, які, власне, застосовують біометан в транспортних системах на рівні муніципалітетів. І тут акцент Ерік поставив щодо використання, власне, відходів, розповідав для анаеробного збродження, для отримання біогазу. І справді слід відмітити про лігнін-целюлозу, тобто відходи, які містять такі важко деградуючі компоненти, то, звичайно, потрібна попередня обробка. Про це ми зазначали на минулих лекціях, будемо ще потрошку цей напрям також впроваджувати, тому що це актуалізується, власне, переробка таких відходів в анаеробному збродженні. Це питання, воно загальне, тобто біопалива є різні типи, тому тут може бути і біомаса саме древесна для брикетів, так, наприклад, використовуватися, і це також може бути. Цікавим є аспект використання стічних вод, і справді вони можуть містити певні токсичні компоненти, і тому треба зазначати, як це може впливати, наприклад, на виробництво біогазу, на процес анаеробного збродження, чи можуть бути пригнічені певні групи мікроорганізмів в цьому процесі, чи потрібні якісь процеси детоксикації, там зв'язування цієї токсичної частини для того, щоб ефективно їх обробити з отриманням необхідної кількості в якості біогазу. Є також процеси суто, тобто анаеробне збродження як етап переробки стічних вод, саме в процесі очищення стічних вод, так, як у нас є на муніципальних очисних спорудах біологічна стадія очищення саме в аеробних, тобто в присутності кисню, так і може бути анаеробне очищення стічних вод. І процес дефосфатації там присутній, тобто є акценти на тому, що ми переробляємо цю значні навантажені за органікою стічні води в анаеробних умовах і в першу чергу на очищення говоримо, чи ми отримаємо саме біогаз і на його якість і обсяги. Тобто це можуть бути навіть два напрямки, які можна ставити якийсь із напрямків саме пріоритетів. Бачимо таку динаміку за, власне, тими видами субстратів, які можуть бути залучені для різних типів біопалива. Дякую за такі відповіді і прошу наступне наше питання. Так. Принцип відповіді схожий, декількома або одним словом. І які біоенергетичні культури можуть бути використані для виробництва біопалива? Просимо вас перерахувати. Якраз деякі культури були оголошені протягом нашої лекції. Тобто дуже багато біоенергетичних культур для виробництва біопалива на сьогодні присутня. І як бачимо їх розвиток, we discuss about bioenergy culture, different bioenergy plants can be used for bioenergy production, and let's to see how our participants thinking. Отже, дивимося. Хочу зауважити, що і на попередній лекції у нас розповідали, і, в принципі, і на цій, саме так як тема, яку ми почали розглядати, стосується характеристики біопаливної сировини, дуже така актуалізація була щодо біопалива. І також біопаливо у нас може бути різним. І біоенергетичні культури можуть використовуватися також як залежно від технології. Maybe you can also tell about it in food industry. In food industry, you can use also wastewater. We have one company, they produce ice cream, and they have a lot of high organic wastewater, and this they use in a special digester and to produce biogas and also to clean the water. You can also, with the biogas process, you can clean water and reduce organics in water. Like also we have here wastewater plants. They are using also the biogas technology for cleaning the sewage plants. But for food industry, it's very interesting to use it. Also paper industry, cleaning water
organic water, wastewater. Also you can make energy out of this organic pollution of water. Mhm. Yes, thank you. We also mentioned that it can be complex as a use in anaerobic digestion, purification of wastewater. Це також до тематики, власне, неробного збродження, що справді це комплексний підхід. Це ми використовуємо для отримання енергетичного ресурсу, ми використовуємо для очищення стічних вод, особливо якщо ми говоримо про підприємства харчової промисловості, підприємства молочної промисловості, це досить актуалізується, тому що там велике навантаження за органічною речовиною у стічних водах, які отримуються, і там анаеробна, власне, обробка є рекомендованою, по суті, в цих таких напрямках. І щодо нашого, бачимо, опитування, цілком можемо погодитися, але послід сюди не йде, тому що це не є біоенергетичною культурою, це відход тваринництва послід, тому це не відноситься сюди, всі інші відносяться. І, як ми бачимо, досить таки актуалізуються, власне, також біоенергетичні культури більш спеціалізовані, які можуть використовуватися в різних цілях для там протеїну виробництва, там якихось добавок, тобто комплексно, крім того, щоб виробляти біопаливо. І альтернативні мікси різних типів трав'яних рослин, енергетичних рослин використовуються не лише традиційні, як кукуруза та соняшник, так, які є ще також харчовими продуктами, тому що це також є важливим. Зараз актуалізується напрям food security, можливості власне продукування необхідної кількості продовольчих товарів, і тому зараз зміщається акцент біоенергетики на залучення потенційної сировини, не традиційної сировини, яка може бути використана, а тієї, яка може її замістити при цьому, тобто не впливаючи на обсяги виробництва харчової продукції. І тому використовується саме також різні типи біоенергетичних культур більш спеціалізованого характеру, і ці трав'янисті культури, і також суто рослинні рештки, різнопланові залишки. Добре, дякую за опитування. І перейдемо до останнього питаннячка, буквально ще 5 хвилинок, і будемо завершити. Останній – це у нас рейтинг. Потрібно розташувати тип субстрату залежно від виходу газу з нього від найбільшого до найменшого, на вашу думку. У вас є табличка в ваших запитаннях, і ми будемо бачити, як ви проранжуєте ці види субстратів в залежності від їх продуктивності по виходу біогазу. Also a very interesting question about how impacted type of substrate on quality of biogas and volume of biogas that we can get. And it's mentioned about also different type of substrate as plants residues or some manure, and like to see how we can get result in our participants. Такі власну думку, тобто, звичайно, це є така варіація на тему. Ми просто для себе з'ясуємо ці нюанси і, звичайно, на те, який об'єм біогазу ми отримаємо з того чи іншого субстрату, з цієї чи іншої сировини, впливає і якісний, і кількісний склад цього субстрату, його компонентний склад, його біодеградуємість цього субстрату. І ті біогенні речовини, їх комбінації, співвідношення, які в них присутні. Бачимо таку динаміку. Пташиний послід, що взагалі небагато надали.
У нас є там графік же ж. Вікторія, я думаю, більше ніхто не буде відповідати. Такий у нас. Так. Зараз Чомусь я відкрию силос результат. із зерна кукурузи і гній великої рогатої худоби. У нас, як бачу, за опитуваннями найбільше таку пріоритетну, як отримав щодо можливості виходу. Але тут є свої нюанси і щодо пташиного посліду. Чомусь у нас, я бачу, не викликав він такого ентузіазму, може, тому що вирішили, що там багато нітрогену там, але, звичайно, він і може йти в аміак, там в біогазі, але щось дуже мало про нього, як кажуть, прозвучало і не дуже багато. Так, і для порівняння також можемо ознайомитися з такою статистикою виходу біогазу, метану. Це відносно наших варіантів, що були надані. Як ми бачимо, силос зерна кукурузи дає найбільший вихід по метану 450 на 1 метр кубічний на тонну загрузеної сировини з вмістом метану 52%. І далі ви бачите в порядку зменшення об'ємів виходу з загального біогазу, проте, як ми бачимо, вміст метану варіюється, і якщо ми візьмемо якраз таки по відсотковому вмісту метану, то рейтинг у нас йде дещо навпаки. При використанні тваринних субстратів у нас об'ємна частина біогазу менша, порівнюючи з рослинними, але об'єм кількісний, але якісний об'єм, тобто вміст метану значно вищий, до 60%. І також наведені на слайді деякі варіанти специфічних субстратів із їх виходом саме продукування метану в мілілітрах на грам сухої речовини. Тобто цікавий такий справді нюанс щодо виходу газу в цілому його об'єму і вмісту метану. І як бачите, саме силос зернової кукурузи, силос трав'яний, кормові буряки вже менше набагато вони йдуть, а ось перші дві наші категорії, вони досить значний мають вихід газу, але треба завжди співвідноситись також і можна перераховувати саме на об'єм виходу метану, який ми отримаємо. Це також є важливим. При цьому на сьогодні дуже актуалізується саме спільне збродження і як це може вплинути для того, щоб, наприклад, отримати значний об'єм цього біогазу, так, і підвищити в цьому об'ємі вихід метану. І в цьому напрямку дуже багато розробок комбінацій різних субстратів, їх співвідношення, дозування, тому це цілий спектр досліджень, які сьогодні проводять. Тому, як ми бачимо, пригадаємо наше опитування, там було 2 категорії, але які категорії? У нас гній великої рогатої худоби. Чомусь взагалі там, якщо ми беремо, в принципі, з різних тваринних відходів, так, то справді гній великої рогатої худоби можемо поставити в домінанту. Тому тут залежно від того, які типи рослинні відходи чи тваринні брати. Але, в принципі, як бачимо, ось такий напрям. Їх дуже часто комбінують, ось пташині посліди разом із гноєм великої рогатої худоби, наприклад, тобто є мікси, і додають також рослинні відходи для збільшення виходу газу, а якісний склад, в принципі, досить цікавий саме в тваринних відходах, він за домінантністю метана є такий більше цікаве, але нам потрібно враховувати і об'єми того біогазу, який ми отримуємо. Тому справді ось ця комбінація субстратів, вона на сьогодні є досить цікава і дуже важливо орієнтуватися, яка сировинна база присутня там локально, і як її можна комбінувати, щоб ось ці параметри виходу біогазу і вмісту метана були найбільш оптимальні. Так, в цьому напрямку. Thank you.
for these lectures. I hope we continue our cooperation. Я хочу зауважити, що це Вікторія Чубов, так? Член нашої команди по модулю Жан-Моне, вона саме безпосередньо була в лабораторії Еріка, і вони займалися спільно неробним збродженням. Можеш трошки зауважити для себе цей досвід. Був цікавий, я думаю, так? Так, це був перший досвід роботи саме в біогазовій лабораторії для мене протягом мого навчання. І якраз таки ми робили і бач-тести. Ви бачили лабораторію, що була наведена, де показували водяну баню з 2-літровими реакторами. Ми там проводили експерименти. І також їздили на біогазову установку, що також сьогодні була у нас міні-представлення біогазової установки фермерської. Я була там 2 роки тому, і сьогодні також спілкуючись з Еріком, він зазначав, що вони вже, як на мене, досить швидко розвиваються і збільшують свої об'єми і встановлюють там нові апгрейди, так би мовити, продовжуючи використання альтернативних джерел енергії в їх роботі і їхньої агрокомпанії. Так, така комерціалізація і, власне, практичне впровадження досить присутнє. В принципі, про цей досвід нам Ерік і розповів. Дуже йому вдячні. З'являються питання, пишіть, якісь спеціалізовані коментарі, питання, які можуть в подальшому з'явитися. Також звертайтеся і до нашої команди за модулем Жан-Моне, за нашою весняною школою, і також до наших гостьових експертів. Всі відкриті до співпраці. І, як кажуть, будемо раді будь-яким фідбекам, взаєморозвиток – це важливо. Отже, на сьогодні завершимо наше лекційне заняття за нашою темою, 3-ю, так, характеристика біопаливної сировини. І у цю п'ятницю вже буде наступний лекційний цикл за цією темою. Також дуже цікавий, також цікавим гостьовим експертом, який вже був у нас. Так, Харитонов Микола Миколайович, такий доктор наук, професор з Дніпровського університету. Тому приходьте, з'являйтеся онлайн також за можливості, враховуючи ваші умови, у кожного, так, в сучасному сьогоденні, як кажуть, за можливості доєднуйтесь онлайн. Дякую за увагу. Thank you a lot for your contribution. Thank you. Welcome. Yeah. Yes, we finished our work today. Yeah. Yes, and have a nice event. Maybe we finish it. Yeah. We still Yes. have sun here. Yeah, we still have some. Yeah, it's a good feeling. Such summer coming. Hopefully, some warmer temperature. Yeah. Thank you. Okay. Thank you. See you again and See you. till next. next See you. time. Ciao. See you. Запис також завершую.